Битва виконавців розпочалась у Дніпрі. Конкурс талантів проходитиме у 4 тури. Перший вже відіграли. Учасники співали, читали вірші та розігрували вистави одного актора. Тож, які емоції вирували у залі – далі у сюжеті. Вони не можуть жити без сцени. Актори, співаки та поети зібралися в одному місці, аби здивувати гостей своїми талантами та забрати головний приз – 1000 американських доларів. На конкурс талантів подали заявки 40 учасників. У кожному турі битиметься по 10 виконавців. Роль журі на себе взяли глядачі. У залі стояли спеціальні іменні скриньки для голосування. Виступали конкурсанти на сцені театру одного актора «Крик». Мета цього заходу – просувати українську творчість місцеву, регіональну, на національний рівень. Мета цього заходу, перш за все, це означати, що кожна творча одиниця, вона варта не тільки грамоти і потисненої руки, а ще й реальної винагороди. Битва виконавців – чудова можливість молодим артистам показати себе. Станіслав та Дмитро – учасники музичного гурту «Лунаємо». Свій колектив хлопці організували у лютому 2023 року. Прийшли пролунати сюди заради того, щоб у майбутньому виграти гроші і створити альбом, який надихне інших людей на позитивні вібрації. Звичайно, так. Тобто, по-перше, це для цього, а по-друге, вже все інше. Так, в принципі. Дуже цікавий досвід, буде цікаво взяти в такому участь. Пролунаємо для вас. Слухайте, будь ласка. Positive vibration, мир, добро, світло, сонце. І тільки так можна пережити, я думаю, всі ці події. Але хтось прийшов на відбіркові концерти через сердечні мотиви. Олександр – актор. На битві виконавців представляв уривок зі своєї постанови «Три кохання». Через виступ хлопець хотів зізнатися дівчині у своїх почуттях. Три кохання в мене було, три нещасливих кохання. Нещодавно моя була сама безпосередньо повноцінна постанова. І сьогодні я вирішив трішки поімпровізувати та розповісти про третє кохання, яке в мене зараз триває. Це буде дещо ексклюзивне, можливо, ця людина буде тут, і таким чином я зізнаюсь в коханні. Після закінчення виступу гості заходу почали голосувати за найкращого виконавця. У скриньку з іменем виступаючого, який найбільше сподобався, глядачі клали гроші. Це дуже багато творчої молоді, яка робить і виробляє все, що можна на сцені. Це дуже круто, що відбувається, тому що кожен з них автентичний, він має щось своє, він має меседж. Це дуже-дуже важливо наразі для нас. Наступні етапи будуть проходити 6, 11 та 13 липня. Фінал битви виконавців планується на 28 липня. Данило Ніколаєнко, Олександр Мірошничев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».